За останні дні у нас було виявлено на КП дві собаки, хворі на дірофіліоз. Перша це була, вона померла від цього, було зроблено вскриття, ну, тобто виявили, і в серці був виявлений цей так званий сердечний глист, серцевий глист. От, друга собака з того самого району, з Казарського, була декілька днів тому привезена для проведення стерилізації. Після обстеження теж було виявлено, що в неї вона є носієм і хвора на збудник дірофіліозу. От ці собаки, які були, що померли і що зараз виявлено, це Казарського, це Аляуди. Зараз трошки потепліше, комарів буде дуже багато. Хвороба ця переноситься комарами. В обласному лабораторному центрі розповіли, люди на дірофіліоз хворіють після укусів комарів. Симптоми вражаються такі, як слід від укуса, бугорок. Потім він може почервоніти, може спостерігатися міграція цього бугорку по окремим ділянкам шкіри. І у людини викликає свербіж, роздратування на місці укусу. У людей гельмінти з-під шкіри видаляють лише хірургічним шляхом. Небезпеки для життя людини хвороба не несе. Ризик захворювання для людей є постійно на території нашої області. Як є, враховуючи, що у нас переносники, тобто комари, дуже велика кількість, є умови для випладу комарів у літній період. Для собак же дірофіліоз – хвороба смертельна. В цьому вольєрі нині будівельне сміття. До осені минулого року 12 років тут жив лорд – московська сторожова. Великий собака, дуже така міцна статура, і красивий зовні. Але незадовго до того, як його не стало, ми побачили, що він впав на ноги, він був такий кволий, він майже нічого не їв. Він постійно лежав, майже не пив води, і ми вимушені були його вести до ветеринарної клініки. Марія каже, аналізи підтвердили припущення ветеринара. У пса був дірофіліоз. Наступного дня собаки не стало. І під час спілкування з лікарем він неодноразово сказав, що сьогодні для Миколаєва це взагалі-то проблема. Багато і домашніх тварин, і безпритульних тварин хворіють саме на цю хворобу. Но лікар сказав, що щонайменше там рік-півтора собака вже була заражена, ми нічого не знали, нічого не бачили. Начальник Миколаївської міської державної лікарні ветеринарної медицини Віктор Яцьков каже, дірофіліоз розповсюджений в основному в південних регіонах. Достати ці гельмінтів із серця дуже важко, це, мабуть, не по наших можливостях. А профілактику, якщо вже вести, то потрібно вести постійно, щомісяця робити дегельмінтизацію тварин. Таких препаратів багато. Ветеринар каже, останнім часом випадків захворювання тварин на дірофіліоз більше не стало. Захворювання були і раніше, вони є і зараз. Проблема в тому, що з тваринами постійно треба займатися. Постійно робити, уход повинен включати з собою постійну дегельмінтизацію тварин. А ті тварини, які без догляду людини утримуються в свободному вигулі, відповідно, це ніхто не робить, тому там є проблема. Протягом 2018 року на дірофіліоз на Миколаївщині захворіло 7 людей. З початку поточного року випадків серед людей не зафіксовано. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.